Друзі, всім привіт! З вами Artidox і ми з України. Сьогодні я вам розкажу, як зробити безшовну карту нормалей і розмножити її по поверхні ваших об'єктів. В новому проєкті створюємо площину Shift-A Mesh Plane. Одразу я нажму правою кнопкою Shade Smooth. Ctrl-5 додає модифікатор Subdivision рівень 5. Але я переключу на режим Simple і приміню цей модифікатор. Apply. Додам модифікатор Multi-Resolution і нажму 4 рази кнопку Simple. Ось, рівень 4. Тепер я створю камеру Shift-A, камера. Вона створилась під площиною GZ, Alt-R. Alt-R вирівнює камеру. Тепер перейдемо у вихідні дані і впишемо Resolution 2048. Якесь квадратне значення, щоб у нас текстура була квадратною. В налаштуваннях камери переключаємо тип з перспективи на Orthographic. І Orthographic Scale ставимо 1,5. Клавішою 0 на нампаді переключаюсь на вигляд з камери. Окей. Вибираю площину, переходжу в режим скульптингу. І вибираю будь-який пензлик, який мені подобається. Я візьму Draw Sharp. Перейду в налаштування пензля. В розділі Symmetry я включаю Tiling по X і по Y. І Tile Offset повинен бути такий самий, як ми вписували в камеру Orthographic Scale. Тобто 1,5. Тепер попробуємо помалювати. І ми бачимо, що у нас повторюється малюнок, який ми малюємо на краях текстури, він повторюється з іншого боку. Можна взяти маску і попробувати помалювати маскою. Дивіться, от у пензля маски чомусь такий глюк, що він іноді не малює. От я зробив Ctrl-Z відміну, а тепер малює. Ну, це такий глюк буває. Намалюємо якийсь орнамент. Так, після того, як я намалював маску, я нажимаю Mask, Invert Mask або клавіші Ctrl-I. Потім переходжу на ось такий інструмент, переключаю його на Inflate і натискаю і витягую ось так от вгору. Потім Alt-M скидаю маску. Клавішою 0 переходжу на режим з камери. Виходжу в Object Mode. Так. Тут я виключаю всі елементи, які є на екрані. І переходжу на Matcap. Matcap включаю ось такий, як Normal. Тепер View, Viewport Render Image. Ось наше зображення, яке ми зберігаємо. Alt-S. І нехай на робочий стол. Ось так, я його зберігаю. І давайте спробуємо в новому проєкті Shift-A. Створимо, наприклад, торус якийсь. Додамо сюди ділень побільше. Правою кнопкою Shade Smooth. Shader Editor, новий матеріал. Так, відкриваємо ту текстуру, яку ми створили. Переключаємо її на Non-Color і перекидуємо на Normal. Так. І також треба додати Normal Map. Отакий от перехідник. Включаю Render Mode. Тут я виставляю Scale. Ось так. Додаю металевість, додаю колір. І ось наша текстура. Вона повторюється
безкінечну кількість разів і ніде немає швів. Швів немає, якщо тут поставити рівне значення, наприклад, 5. Якщо буде нерівне значення, то шви будуть. Ось так. Ну що ж, друзі, якщо відео сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть позитивні коментарі, тому що негативні я буду видаляти і банити людей. Підписуйтесь, до зустрічі!